Повне перевантаження влади та повернення до положень Конституції 2004 року Віталій Кличко вкотре озвучив програму «Максимум» своєї політичної сили. Серед найважливіших поточних питань – необхідність реагувати на терміни закону про амністію. Згідно з ним, до 17 лютого майданівці мають звільнити всі захоплені приміщення в країні. Натомість влада, знов-таки згідно законом, обіцяє мітингувальникам закрити всі порушені проти них кримінальні справи. Я впевнений, що звільнення повинно пройти. Коли влада виконує всі свої умови і всі кримінальні справи проти всіх затриманих будуть закриті, тому що на сьогоднішній день звільнити, але в будь-який момент вони можуть кожну людину, яку звільнили, знов посадити в в'язницю. Віталій Кличко висловився за євроінтеграцію України, точніше за панування в нашій країні соціальних та правових стандартів, які характерні для Європейського Союзу. По-філософськи він відповів на запитання, як взаємодіятиме з тими, хто за роки незалежності перетворився в Україні на олігархів на тлі загального зубожіння. Наше завдання, ключове завдання – змінити правила гри, щоб незалежно від статусу, соціального стану, чи грошей, чи посади, кожна людина мала відповідальність. І кожна людина могла б відповідати перед законом і рівна перед законом. З гумором відомий спортсмен поставився до запитань щодо своїх доволі відвертих фотосесій у західних журналах та участі у рекламі пива. Мовляв, такі запитання ставлять йому у кожному місті за певним трафаретом. Вони стосуються того, що було у його житті задовго до політики.